перші місяці окупації Криму Європейський Союз сказав, що це означає, що Російська Федерація зведе бойові дії військового світу, які сьогодні запросить бойові дії на східній Україні. Невже наші не порушує військові частини, які знаходяться на території Росії. Це військові частини. Кому належить Європа? Кому належить цей світ? Комуняку! На гілля! Та не казка, прогнала не просто так. Але це може означати лише одне. Або не буде існувати свята українських центрів у Москві. Вони повинні загинути для того, щоб вже збираємось. Ми збираємось отримати перемогу. Тому що майбутнє належить. Тому що Путін це лише верховний депутат, який намагається мотивувати. Україна! Кому належить майбутнє? Нам! Належить Україна! Нам! Належить цей світ! Нам! Російські банки працюють так, розуміли, що не виживають, просто не виживають іноземні банки,